Незважаючи на напружену для українських військових моряків ситуацію на вітчизняному флоті, продовжуються повсякденні заходи навчально-бойової підготовки. За словами командира корабля управління «Славутич» капітана другого рангу Олександра Гончарова, особовий склад корабля має надію, що керівництво України та Росії вдасться за підтримки міжнародної спільноти сісти за стіл переговорів і не допустити кровопролиття. Морально-психологічне стан личного составу крепке. Ми віримо в те, що політиків хватить сил не доводить до агресії між двома странами. Екіпаж єдин, всі вважають себе українцями, і всі готові виконувати конституційний долг і присягу до кінця. Ніяких абсолютно.